Так, всім ще раз привіт. Сьогодні то же саме 7, я не пам'ятаю, там угорився, може 6 сказав, 7.08.2024. Ось в таких лісках. Знайшов, зараз піду покажу ближче. Рішив заскочити. В общем, по Google карті і змінив рельєф, шукав де, ну як морожку шукав, рівчачки, де отакі. Отакий сосновий хороший лісок, в якому є, заскочив буквально коло машини, пройшовся, заскочив туди. Ну це за цим густим ліском, воно такий же лісок, як і оце. Заскочив, пробіг туди, заскочив сюди, вибіг. Ну, в общем, це півчаса роботи, трошки більше, ніж пів відра. Бистрим темпом забіг, заскочить, узнати, подивитися обстановку. Лісок є, як я вже казав, до 5 часов, трошки раніше я там роблю на смородині. І після 5, зараз у нас 9.15, я з попереднього місця виїхав 8:30, там вичесав, і тут, в общем, часок уділяю на пошуки. Слідуюче місце, якщо те вичесав. Неважно, скільки я там начесав, буває, раніше заканчую. Так, хочу показати, лісок тут такий, я не знаю, як оці називаються йолочки, ну вони воняють і... Лісок, ну то есть молоденький, от такі ось попадаються кустики, плішики, там далі теж, ну то есть на тій стороні даже маленько, не багато, є більш лисіші і вищі кустики, ну так, по несколько ягод висить, ну то есть чесалкою чесати удобно, що кажу чесалкою, тому що це як розчоска, і ти її розчесуєш, не собирати, хтось там мене в коментарях поправляв, що не собираєш, не, типа, не собирати називаю, а чесати, тому що чешеш як розчоскою, і вичесуєш кожні кустики. Тобто на завтрашній вечір є де побігати, лісок такий, ну декілька кілометрів, може трошки менше туди, і десь туди декілька кілометрів длиться з більше 10, ну десь около 10 рівчачків. Ну то є де побігати, є де погуляти, пошукати. Я думаю, ну то є за час відеречку я дуже зробити. Знайшов я дивом це місце, навіть неподалік від свого місця, де я проживаю, десь в районах 10 кілометрів. В таких дібрях, що без Google карти я б сюди навіть не доїхав би, якби просто їздив би шукав. Як обично я це робив. В кожний поворот заїжджав і шукав. Ну, коротше, якось так. Відео одразу всі не виставляю. Виставляю пізніше. Ну, як сказати, на зло врагам, чи щоб враги мої... Бо вони там контролюють кожне моє слово, кожне те саме, моніторять і так далі. Щоб ця вже інформація була для них не актуальною, і тоді я виставляю. Якось так, всім удачі, всім пока. Зараз переберу бистренько це відеречко, то є піввідеречка. Час є, мені тут 15-20 хвилин хватить його перебрати, почистити. І їду додому купатися, чи митися і спати. І завтра знову в бой. Всім пока.